контр випад від Циганкова. Так закрутив Циганков, що і сам ледь зупинився на ногах. Ну а тут навіть руками не зупинили. І віддає передачу на Морозюка. Морозюк м'яч під лівою ногою. Фінтом прибирає соперника. Худжамов! Не Худжамов, а Буяцький. І положення поза грою. Ну как здорово Морозюк розібрався, да? З учетом даже того, що вне ігри, ну хоча і нет вне ігри. Не було на одній.